В той день я стояв в наряді, наш взвод був у лагері в Краматорську. Я пішов на обід, коли прийшов з обіду, мій напарник мені каже, ну, все, хана. Такі спогади про той день в учасника боїв у Донецькому аеропорту, бійця 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Володимира Семишкіна. Тоді перший взвод його роти втратив 8 бійців. Ще один загиблий був з 93-ї бригади. Це був шок. Там у нас рота була деморалізована десь півтора тижня, ми ходили тільки по нарядам, ми не їздили на завдання, от, приходили в себе. Це такі дуже великі втрати зараз. Нагадаємо, бої за Донецький аеропорт тривали з вересня 2014 року до 22 січня 2015 року. Вони розгорнулись між українськими військами і бійцями добровольчих формувань з однієї сторони та силами проросійських збройних угрупувань і окупаційних військ з іншої. Наприкінці вересня 2014 року оборону аеропорту здійснювали підрозділи 79-ї Миколаївської аеромобільної, 93-ї Дніпропетровської механізованої бригад, 3-го Кіровоградського полку спецпризначення, добровольчого корпусу «Правий сектор» та батальйону Міністерства внутрішніх справ «Дніпро». За даними українського незалежного проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну», які були оприлюднені в січні 2018 року, за 242 дні оборони Донецького аеропорту українські війська втратили 100 бійців. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.